Добрий день, вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні ось таке відео про папороті. Як то іноді буває, якась квіточка запала, воно мені надо. Я не знаю, куди воно мені надо, якщо чесно. Бо наша фірмова фраза яка? Немає для квітів місця в хаті від слова зовсім. Але думаю, куплю один нефроліпіс. Купила нефроліпіс. Ну і зараз в мене, так, один, два, ну щоб не збрехати, щось мені здається, що в мене 7 папороті, ну замість одної, ну то таке. Чого я принесла? Ну ладно, давайте спочатку я скажу, що тут за папороті. Щоб не збрехати, це мені прийшло як сіянець циртоміум. Ось такі в нього листочки, я так розумію, що вони ще можуть змінюватись, а може і ні. Ось такі вже вдома повзростали. Дуже маленька рослинка прийшла, але за пару місяців от вже така стала. Якщо тут на вайки 3 листочка, да, то на цій вже 5. Так, ось така. Це що в нас? Адіантум. Венерине волосся, така папороть, це не дуже гарно воно виглядає, але ну, поки проходить, мабуть, адаптація чи що. Оце вайка вже вдома вийшла, ось ця, і десь тут починає вона розвертатися, ага, ось вона, ось. Це все поки що нічого не обрізаю, не знаю, треба, не треба. Ось така серединка, звідси виходять нові вайчки. І зараз на поличці покажу нефролепіси. Ось один такий, там вже він поділився за ці 2 місяці з половиною. І такий вже кущик. Ось ця рослинка прийшла з назвою ажурний середній, ось така, і ось такий нефролепіс ще маю. Тут знайшла їм таке місце, бо ж тут все зайнято, у мене ж орхідейки. Я вже мовчу про бігонії, я мовчу вже про фіалочки. Ну, ось так показала вам. Але повернемось до папороті. Я ж розумію, що з новою квіточкою треба спочатку ознайомитись, який за нею догляд, пристосувати її до своїх умов. Але що я побачила? Це добре, що я дивилася відео і не злякалася, скажімо так. Мої папороті вирішили заспороносити. І знаєте, я так дивлюсь, що чоловік на мене вже коситься. Говорить, Марина, воно тобі не треба. А я розумію, що воно мені не треба, бо в мене немає місця. Це я про те, що ну, не треба мені сіяти ці папороті. Головне, щоб я стрималась. Дуже багато спор я бачила на цьому адіантумі. Так, ще б їх знайти. От, знаєте, я якесь відео дивилася, жіночка говорила, та тут же їх повно, говорить, я їх бачу, а коли хочу показати, я їх не бачу. Слухайте, в мене та сама історія. Зараз. Буду шукати. Так, спори під листочками. Ось вони тут. Зараз буду щось наближати камеру, мабуть. Ось вони, бачите? Оці чорні штучки. Це те, що так я швиденько знайшла. Слухайте, я чоловікові показувала, тут було майже на кожній вайці. Так, ось воно все. Сподіваюся, вам видно. Бо поки я на гілочку дивлюся тут на ваєчки, не бачу, що там у камері робиться. А їх же ж було набагато більше.
Ось вони тут. Ось тут ще світлі, бачите? Ось вони. От світлі я ще не бачила. Потім чорні бачу. От світлі зараз перший раз. Так, ладно. З цим адіантумом багато маленьких листочків. І не дуже легко їх показати, ці чорні цяточки. Так, ось цей циртоміум виглядає ось так. Ось його спори. Так що маю таку красу. Не встигла зрозуміти, що це, а ось воно мені показує. Ось воно це все черненьке, страшненьке. Я сподіваюся, ви все бачите. Начебто все видно, да? Ось воно таке. Тобто, маючи бажання, можна це розмножити. Ну, але воно дуже добре розмножується ділінням. Але можна і спори насіяти. Але це все дуже довго. І ось ця краса. Слухайте, дивлюся в камеру і думаю, може все ж таки пообстригати це все. Що якось не дуже воно. Так, ну і тут спори. Тут взагалі краса. О, страшне. Якщо не знати, що це спори, будеш думати, божечки, що тут завелося. Бачите? Майже всі листочки на цій вайці. Ось такі. Краса, да? Воно хоче розмножуватися. А мене спитало? Ну, ось так. То показала вам, що в мене ця краса заспороносила і хоче розмножуватись. Показала трошки свої нефроліпіси. Так добре все у ріст пішло. Але ж ще й спори. Ну, я розумію, відео не про що, але на пам'ять от хочу залишити оці спорки, щоб потім самі передивитися, якщо що. В общем, якось таке відео. Чи було цікаво, чи ні, можете написати. А на сьогодні все. Бувайте здорові. До нових зустрічей.